23 серпня о 13-й годині на театральному майдані планують відкрити пам'ятник Незалежності України. Далі покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків Тараса Шевченка, Ярослава Стецька, Ярослава Стецько, В'ячеслава Чорновола та Степана Бандери. О 14:30 в Домі Перемоги виступатиме Український народний хор імені Івана Кобилянського. Саме в цей день така родзинка для всіх тернополян. Ми реанімуємо палац кіно на Франка. Повертаємо кінотеатр тернополянам. Прем'єра фільму про Тернопіль чекає. І ми перші на Україні започатковуємо фестиваль пам'яті Богдана Ступки. 2 місяці всі фільми Богдана Ступки за участю його будуть в Тернополі. Тобто і молодим людям, і людям похилого віку воно буде цікаво. О 19-й годині 23 серпня планують відкрити оновлений ансамбль тернопільських фонтанів. На День Незалежності урочисто відкриють комп'ютерний читацький зал Центральної бібліотеки. О 15-й годині у парку Шевченка буде майстер-клас приготування українського борщу. Далі урочистості продовжаться на співочому полі. Там відбудеться концерт «Боже, Україну, бережи» за участі гурту «Полюси» Уляни Воробей, народної артистки України Тетяни Горобець та народного артиста України, музиканта, співака, композитора, поета Тараса Петриненка. У суботу, 25 серпня, о 6 ранку стартуватиме фестиваль з повітроплавання. На театральному майдані о 14 годині буде концерт та дефіле оркестрів Західної України. О 19 годині урочисто відкриють міжнародний чемпіонат з водномоторного спорту на набережній Тернопільського ставу. Спеціальний гість – гурт «Скрябін». 26 серпня у Тернополі планують провести лазерно-проекційне шоу «Свято Тернопільського замку» та «Свято народного танцю» за участі хореографічних колективів регіонального фестивалю «Червона калина». Спеціальний гість – танцювальний колектив Томаша Міха Центру культури міста Хожув, Польща. О 18:30 на набережній Ставу відкриють «Алею чемпіонів». Після відкриття Алеї чемпіонів одразу починається урочисте закриття самого чемпіонату, підведення підсумків. І тут вступає наша артилерія телеведучих ваших колег Сергій Притула із станком на Майдані Конг з антітілами, завершує всю цю святкову програму, а ми допомагаємо феєрверком. І от коли феєрверк уже прогримить, отут і чекає несподіванки. З 26, 27, 28 на острівку Чайка відбувається така дискотека для молоді до 4-ї ночі. 27 серпня о 19-й годині планують відкрити у Тернополі оновлену вулицю Валову. Спеціальний гість – Євпаторійський театр на Ходулях та театр живої скульптури. 28 серпня святкування розпочнеться урочистою літургією в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Біля катедри погасять марку Йосифа Сліпого. Серед інших заходів на співочому полі відбуватиметься святковий концерт «Пісня єднає народи». Спеціальні гості – Вахтан Кабіце та Степан Гіга.